Всім привіт, з вами школа на карантині, 5 клас, малюємо бузок, сирень по-російськи, показую швидко, що тут у нас світло, тут у нас тінь, всі квіточки прописуємо у тіні, да? Для того, щоб було легше, просто хрестиком, і будемо робити кольорове вирішення. Ще трошечки пару штучок додам тут, передній частині, і будемо приступати до кольорового вирішення. Так, з чого почнемо? Давайте почнемо із... Почнемо із світла, да? Зараз я собі замішаю. В мене професійні фарби, ви собі там... які у вас будуть, які мама, тато купить. Я замішую рожевий, малиновий, трошечки фіолетовий. Ну, має бути ось такий цвіт. Бачите? Так. І світло. Так, навколо відблиска. Легесенько. Буду заливати. Усю квіточку, да? Я буду малювати просто, без усяких тих складнощів. Опа, я взяла трошечки темніший, бачите? Бо по такому принципу, як я малюю, кольори мають через кожні квадратні 2 сантиметри мала би се міняти. Ну, оскільки у вас, дітки, фарби, можливо, не професійні і не буде стільки багато відтінків, тому я дуже ускладняти не буду. Так. Я попала на відблиск, на зону світла, верніше. Я її намочила, але мені треба, щоб вона була різка, а суха з плавним переходом, тому я беру пензлик широкий і витираю. Я просто, бачите, віджимаю і витираю тут. Все, стараємося, щоб в мене папір, в принципі, акварельний, не з самих дорогих. Я Теодорові, своєму сину, купляла альбом. Він стояв... десь 63 гривні, я не пам'ятаю, там десь 20 листків було. Не з самих дорогих, він не супер пористий, але краще, ніж ксероксний папір і краще, ніж там ці альбоми для креслення. Дивіться, нічого не тече, і щоб гарно підтягнулося вам вся ця робота. І тут для того, щоб відблиск був такий з плавним переходом, я віджала, намочила, віджала і тепер сухим промиваю. Добре, поки це просихає, давайте намалюємо гілочку. Просто візьму коричневий і опираюся на пальчик. Намалювала гілочку і... беру темніший коричневий. Якщо у вас нема, то візьміть фіолетовий. У вас, в принципі, буде коричневий темний. І дивіться, я роблю сухим концентратом, густим. Тобто пензлик був, на ньому не крапає. Бачите, я трушу, крапає трошечки. Має бути майже сухий пензлик. І я нирну у фарбу темно-коричневу, бачите? І густим концентратом тихенько. Оп, це, правда, дуже темний, але не біда. Я вже просто чорний, як такий взяла. Бачите, написала власну тінь. Можу зробити ще охрим, такий як кава з молоком. І намалюю
потовщення. Бачите, я лишаю такою, так як відблиск там, да? Для того, щоб було декоративніше. Бачите? Добре, якщо дуже чорний, дуже чорний, і мені не подобається, я не люблю чорні відтінки, все щось я там заколотила, можемо трошечки підтерти. Далі. Малюємо листочки. Листочки завжди, всю зелень ми малюємо через який спектр? Через жовтий, салатовий і темно-зелений. І коли вже хочемо дуже холодний показати відтінок, то ми навіть там синім, да, проходимося. Вся зелень, абсолютно. Людське око бачить. Так, я поставлю собі сюди воду, бо я вам через всю роботу. Людське око бачить зелений як зелений. Він не розкладає на відтінки. Но мозок людський інакше сприймає. Тому моя акварель, коли я малюю, говорить, чого в тебе роботи як живі? Чого? Бо я зелений розкладаю і правильно його розкладаю. Я кладу жовтий у місце світла. Да? Тобто правильно розкладаю відтінки. Подивіться там, як я малюю зелень, як я малюю троянди. Навіть там для школи ми малювали парк чи що. Календарне планування, подивіться, там буде. Добре, зараз тут акуратненько. Якщо у вас не висохло, може туди навіть не залазьте, щоб не розтеклося, щоб не було сльоз. Так, темно-зелений. І давайте перейдемо трошечки у синій. Так. Тут темно-зеленим я намалюю прожилки. Ще по-мокрому. Швиденько робимо. І ось так. Знову. Темно-зеленим. Малюємо прожилки. І для того, щоб не було надто декоративно, давайте цю сторону, яка в тіні, зробимо темно-зеленим, а тут світлим. Це листочок давайте посадимо в тінь, тому зробимо його через темно-зелений. Трошечки тут відступаю білим, для того, щоб не злилися, бо спішу, кваплюся, хочу, щоб все було коротко і зрозуміло. Так. Тепер давайте візьмемо рожевий з фіолетовим, або такий малиновий, і пропишемо тіні під квіточками. Вони в мене дуже ще розповзаються, тому що не дуже швидко висохло. Просто це як падаюча тінь. Не забуваємо, що кольори міняємо. Тому я вже візьму фіолетовий. Такий, ой, він, правда, такий виглядає поки що як чорний, бо дуже густий концентрат я взяла. Тому я знову мокала у рожевий. Для того, щоб був перехід. Дивіться, як іде жопальчик. Я не поставила долоню туди. А я опираюся на пальчик і регулюю собі зручне положення пензля. Так, тут у нас вже більше просохло. Да? Там надто було мокре. Тут просохло. Тоді я так, якби, розмиваю.
тут буквально крапочками. Тут у нас більше світла, а сюди пішло вже темніше, тому я перехожу на такий більш фіолетовий. Не просто бузковий, а фіолетовий, да? Акварель чим цікава? Тим, що вона на етапі недовершення, да? Ну, така, як кажуть, є така недосказаність, да? Чим більше ви залишаєте для вашого глядача місце для роздумів, крапочками кладу, бачите? Тобто ваш глядач має разом з вами творити і довершувати цю роботу. Тому ми не прописуємо всі квіточки, і я їх малювала лише в зоні тіні. Тут крапочки поставимо. Точнісінько так. А давайте ще тут просто десь не десь. Бачите, я такими рівочками просто покажемо, що бузок відривається від повітря, да? І тут зона тіні. Можемо ще тут листочок зробити більш насиченим. Можемо пройтися вже, коли воно майже просохло. І ще раз. Дивіться, я вже не довожу до кінця, я лишу середину. Бачите? Тут. Да, бо в нас там тінь. Тут. Знизу листочка там. Бачите, нічого складного, просто треба знати, куди поставити який відтінок. Уважно послухати, уважно подивитися. Я нарочно, спеціально випущу спочатку кольорове рішення. Да? А потім покажу, як будувати. Бо знаю, що ви подивитеся спочатку, а не сядете і будете одразу малювати, а потім неуважно послухали і щось напортачили, потім сльози, потім буде розчарування. Да? Так. Все, бачите, нема нічого складного. Дякую вам за увагу, дякую, що підписалися на мій канал. Підписуйтеся, будете в курсі завжди нових новин. Починаєте малювати з простого і скоро ви будете дизайнерами. Да? У мене є рубрика «Я дизайнер», там, де я навчаю своїх учнів і колег, як обробляти акварельні малюнки у фотошопі. Під Новий рік випущу спеціальний випуск листівка новорічна. Є багато грантів і конкурсів для учнів, щоб намалювати листівку, можна отримати якийсь там iPad чи ще щось. Буде цікаво. Все, вчимося. Дякую за увагу. Всім привіт. Ставте лайки, підписуйтеся. Пока-пока.